Біля залізничного вокзалу було кілька автівок правоохоронців. На камеру ситуацію вони не коментували та знімати будівлю заборонили. В'їзд на територію перекрили близько 11-ї години та пасажирів попросили вийти, каже переселенка з Херсона Валентина Рубан. Вона планувала їхати до свого чоловіка у Дніпро. Каже, прийшла завчасно. Правоохоронці сказали, що вони нікого не пускають, того, що в них якесь оточення і все. І сказали, що йдіть десь туди, бо туди ви не зайдете. Ніяких незручностей нема, бо мені до потяга ще довго чекати, так що все добре. Чи не хвилюєтесь, не переживаєте, що може бути вокзал заміновано? Ні. Я з Херсону, мені то не страшно. Телефоном начальник залізничного вокзалу Ігор Петрик повідомив, що на вокзалі зараз потягів немає. Об 11:29 проїзд відновили. Третю школу Тернополя сьогодні перевіряли також, розповіла телефоном директорка Руслана Петрокушин. За її словами, дітей відпустили додому. Тернополянка Тетяна Білінська забрала зі школи свою внучку та її однокласницю. Я побачила, як в батьківській групі дуже активно почали писати батьки, що ми зараз вже їдемо, ми забираємо, хто має виходити швиденько. Ну і оскільки я тут поряд працюю, то пішла і забрала дітей, які ще залишились. Ми прийшли і нам сказали, щоб ми швидко зібралися і пішли в клас збиратися, потім пішли на вулицю і тоді нас забирають. Тернополянин Ярослав працює продавцем у центральному універмазі міста. Каже, це вже третє замінування торгового центру та вокзалу за цей рік. Прийшли на роботу, годинку попрацювали. Зранку адміністратор об'явив, що був дзвінок, приїхала міліція, зразу всім покинути приміщення універмагу, покупцям. І думали спочатку, що тривога, але як виявилося, що замінування. Ну, нічого, приїхала міліція, обгородила там центральний вхід, сказали, провірили, все гаразд. Та через півгодинки всіх запустили назад. У прес-службі Нацполіції області нам повідомили, що замінування жодної з установ не підтвердилось. Діана Кочуровська, Любов Гадомська, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.